Мої вітання в студії Олександра Литинська. Коли хмарно і дме помірний вітер, у народі кажуть, що заморозки малоймовірні. А про погодні прогнози на найближчу добу, п'ятницю 12 травня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінливо, хмарно і дощитиме на заході. Уночі температура повітря коливатиметься від 7 до 12 тепла. У світлу пору доби має бути 15-18 градусів. Термометри в північній частині фіксуватимуть цієї ночі 6-8 вище нуля, денний максимум очікується в межах 14 градусів. Тут хмаритиметься з проясненнями, за прогнозами пройдуть невеликі опади. На сході температура повітря в нічний час триматиметься біля 7-градусної позначки у денні години, ртутні стовпчики піднімуться до плюс 17. Хмарна з проясненнями погода відзначиться дощами тільки на Харківщині. У південних областях пануватиме слабка хмарність, на більшій частині території пройдуть дрібні дощі, термічні показники протягом ночі 8-10, у денну пору близько 20 градусів вище нуля. У небі над Кримом хмаритиметься з проясненнями, проте без суттєвих опадів. Температура повітря на півострові 8-10 вночі та від 16 до 21 із плюсом у світлу пору доби. Плюс 8 градусів у нічний час та 16-18 в день прогнозується на термометрах центральної України. Має бути мінливо, хмарно, час до часу дощитиме з помірною інтенсивністю. Будинок на вулиці Ігорівській, 14 у Києві, у 18 столітті належав купцеві Котляревському, який здавав свій маєток у найм під театр. На цій сцені свого часу виступали польська балетна трупа Моріса Піона та інші закордонні колективи. Звідси театр перейшов у постійне приміщення на сучасній Європейській площі, а в споруді на Ігорівській, 14 натомість розмістилися арештантські роти. Пізніше за цією ж адресою діяло Олександрівське ремісниче училище. І далі про погоду. Тож у столиці та області нічна температура повітря становитиме плюс 7 градусів, денна плюс 13-14. Загалом очікується мінливо-хмарна та дощовита метеокартина. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!